Часом відкладених пропозицій називають нинішню ситуацію на ринку мандрів туристичні оператори. Знецінення гривні позначилося і на активності українських туристів, і на змісті турів. Переведені у гривневий еквівалент доларові, а надто євро пакети все більше схиляють відпочивальників до думки, що подорожі – це не вкрай необхідна річ. І весь ринок тепер туристичний розділився на дуже дешеві путівки і дуже дорогі. Тобто у нас тепер є тільки дві категорії. От середній клас, який був завжди основними клієнтами турагентств, который ездил много, который смотрел много, который любил эти путешествия. Вот, к сожалению, сейчас они просто выпали из обоймы. Українські туристичні агенції чи не вперше зіткнулися з ситуацією, коли з 10 проданих турів 7 – це дорога і далека екзотика, і лише 3 – Європа. У минулі роки на новорічні різдвяні свята все було з точністю до навпаки. Новий рік на порозі практично. В це час у нас в минулому році вже практично нічого не було. Все було продано. Якщо у нас на Фінляндію в минулому році стояли около 20 чартерних рейсів, і всі вони були заповнені, абсолютно всі, місць не було, то тепер їх всього 5. І якби оператори кричать, давайте ми ще понизимо, ще понизимо. Ну от я не знаю, де цей предел. Хочеться сподіватися, що люди зможуть. Люди то хочуть, але не можуть. Заробітки ж бо в них не збільшилися, на відміну від євро. Так що попри щирі прагнення до євроінтеграції, мало хто зможе дозволити собі помилуватися святковою ілюмінацією Відня, Праги чи Риму. Натомість незламний подорожувальник повернув свої стопи у бік рідного туризму. А на Прикарпатті, у Карпатах і Закарпатті з розкритими обіймами чекають на втомлених земляків. Ми повернулись в сторону України. С одной стороны, это замечательно. Почему? Потому что у нас, наконец, вот дан толчок к развитию внутреннего туризма. И я горжусь тем, что Украина что-то в этом плане делает. Причем делает хорошо. Ті ж, кому українське добре, не таке вже й добре, і у кого зібрано чимало кревно зароблених доларів, полетять на зустріч сонцю. Куди народ їде за дорого? Мальдіви. Домінікана. Тобто люди устали від вот цього напряження, від состояния, вот в телевізор смотришь, і все страшно. Все как-то не так, як завжди. Поэтому всі хочуть ласкове море, всі хочуть хорошую їду, всі хочуть, ну, вот какой-то екзотики. Вот таких направлений ми продаємо много, действительно. Но ще раз подчеркиваю, це для тих, у кого збереження були в валюті. У номінації «Найпоміркованіший турист року» перемогли ті, хто скористався послугою раннього бронювання відпочинку. Адже півроку тому і валютний курс був інший, і пропозиції рясніші. А тим криворіжцям, які святкуватимуть Новий рік і Різдво біля міських ялинок, мріючи про літні вояжі, туроператори радять попіклуватися про них заздалегідь. Вже у лютому туріндустрія буде готова оприлюднити всі літні пропозиції.